Віталік, є запитання до тебе. Віктор Алексєєвич, як чи не бояться ведучі, що так можуть і закрити проект, говорить Великий Львів? Знаєте, я дуже коротко відповім. На жаль, у Львові є певні політичні сили, які мають також свої медіа. І коли от сталася ця історія про телеканали три, які закрили, вони замість того, щоб тішитися справді державницькому рішенню, яке було ухвалене, і воно є важливим, вони почали у своїх медіа заявляти, що треба закривати телеканал «НТА». А все через те, що ми критикуємо одного дуже високого, іноді критикуємо львівського високопосадовця. Я от хотів би порадити нашим у Львові недоброзичливцям, які також себе називають патріотами, щоб вони переживали за те, що відбувається в нас на фронті, як воює з нами Росія, а не як вирішувати свої дрібні політичні інтереси, використовуючи справді важливі рішення.